while journeying through this world at all. And there's no secretness daughter than Jack in pride to which I go. And I'm going there to see my mother. And I'm going there no more to. And I only go, going over Georgetown. And I only go to which I go. I know dark clouds will gather me. No, my way is rough and steep. In the beautiful fields that lay beyond me, and God pretty, here I go, and I'm going there. And I'm going there to see my mother. And I'm going there no more true. And I only go, going over Georgetown. And I only go to which I go. Школа джазового та естрадного мистецтва – це насамперед школа життя, яка вчить любити, поважати мистецтво та людей, які його створюють. Тому що я вже звикла приходити сюди завжди з посмішкою, завжди з гарним настроєм. У клас Тетяни Валентинівни, у клас Надії Кирікіні. Люди, які знаходяться тут, для мене насамперед це авторитет. Це люди, яких я дуже поважаю, які знають, що таке мистецтво з власного життя, з власного досвіду. Тому я дякую долі і дякую моїм батькам, які привели мене в цю школу і познайомили з мистецтвом джазу. Життя дало мені такий шанс займатися прекрасним мистецтвом, створювати його, спілкуватися з людьми, які його створюють.
Я вважаю, що школа джазового та естрадного мистецтва дала мені надзвичайний поштовх у житті. У школі джазового та естрадного мистецтва я зрозуміла, що в мене є абсолютно всі можливості реалізувати себе. Я бажаю всім абсолютно людям знайти достойних наставників, які завжди будуть їм допомагати, і щоб їхні мрії завжди збувалися. Наразі моя мрія – це стати відомою джазовою співачкою. І я вважаю, що саме школа джазового та естрадного мистецтва дала мені потяг до цієї професії. Це велике бажання. Я бажаю всім хлопцям і дівчатам, всім людям, аби вони приходили сюди і здійснювали свої мрії.